Екс-радника Білого Дому знову спіймали на брехні. Майкл Флінн таки отримував гроші від російського пропагандистського каналу Russia Today. За подорож до Росії йому заплатили 45 тисяч доларів. Флінн так і не зізнався, що це гроші з російського держбюджету. Та його викрив сенатор-республіканець Елія Каміц. Колишній радник із Нацбезпеки їздив до Москви на річницю Russia Today. Під час святкування сидів за одним столом із Путіним. Флінн відмовився свідчити в Сенаті і надавати особисті документи. Нагадаю, екс-радник Трампа пішов у відставку, коли з'ясувалося, що він ввів в оману своє керівництво про контакти із російським послом.